Можна зміщувати акценти, Так. а в той час робити, що хочеш. Ну. Але в чому проблема оцієї так званої теорії змови в її в найбільш такому крайньому варіанті? Тому що вона робить людей пасивними. Вони вважають, що а що ми зробимо? От вони всі такі організовані, ці монстри, рептилоїди, і ми нічого не можемо зробити. Ілюмінати. Так, а ми от просто нещасні жертви, здобич цих всіх поганих людей. Але народився інший варіант теорії змови, так би мовити, ну, не то, що антитеорія змови, а позитивний варіант. Він точно називається QAnon. Може, ти чула про нього, такий рух QAnon? Та, звичайно, чула. Вони говорять по-іншому. Вони говорять, нічого страшного. Наші хороші хлопці, вони організовані, вони все продумали. Вони спеціально це все допустили. І от ми чекаємо весь час, що щось відбудеться. І наше завдання просто за цим тихо спостерігати, не вдаватися в паніку, а вони все зроблять. Тобто це ніби як протилежна частина цієї теорії змови. І плюс в тому, що люди не лякаються, люди сподіваються на щось хороше. Але мінус в тому, що вони нічого не роблять. Тому що вони кажуть, ну от, так мовити, білі шляпи все організують і все буде гарно. Це інша крайність. А що відбувається насправді? Насправді відбувається... Тобто ні те неправдиве, ні те неправдиве. Ні. Це так, щоб нас розуміли, то подумають, що ми підтримуємо Кіона. Відбувається боротьба, відбувається гра всередині. Так. Як у будь-якій грі. Ти можеш десь перемагати, ти можеш десь програвати. І воно весь час змінюється, але це від тебе залежить. Значною мірою все залежить від тебе. І тому зараз відбувається така боротьба різних сил в всьому світі. І як я до цього, от в мене з'явилося усвідомлення от цього діла, коли я почав досліджувати історію з Іудою Іскаріотом в Євангелії. Ну, ти далеко так. зайшов. Ну, я зараз просто занурений в цей процес, і я все розглядаю з цієї точки зору. Ну, якось воно так збіглося. Так от дивися, що ми знаємо про Іуду Іскаріота? Ну, от перше питання, яке виникає відразу ж, а навіщо Ісус до гурту апостолів, які 11 з них були галілеянами, тобто вони були свої, ми навіть знаємо, з яких міст вони походили. Так. І навіщо він взяв ще одного Іуду, чужинця, взяв зовсім іншу родину? Навіщо це було зроблено? Ну тут оці от прихильники, так би мовити, євангельської теорії змови, вони говорять, ну як, тому що такі були пророцтва, що був якийсь там план такий от жорсткий, і Іуду Ісус запросив для того, щоб він взяв участь в виконанні цього плану, щоб все було там наперед задумано, і просто він виступив в ролі виконавця. Це, що показує Євангеліє, це дещо інше. Воно показує, що там також відбувалася боротьба, відбувалася гра. Я зрозумів, навіщо Ісус взяв Іуду Іскаріота. Справа в тому, що були іудеї, ну, народ такий, так? І народ був він специфічний, тому що він був дуже вразливий от до цих всіх, ну, негативних ідей. Він був включений в цей егрегор, який Ісус назвав егрегором диявола. То, що в них називається Єгова. І цих людей треба було рятувати якимсь чином. І Ісус сподівався, що Іуда буде апостолом іудеїв. Тому що іудеї, вони сприймають тільки свого. Вони чужих не сприймають, тому що в них ідеологія така, що тільки іудеї є нормальними людьми, а всі інші якісь там, в кращому випадку, такі вони трохи якісь недолугі. Тобто вони не зовсім людьми, і що їх слухати? Але якщо прийде свій і іудей і розкаже їм якісь речі, і щось їм покаже, а Іуда володів багатьма можливостями. І дивися, там же ж в Євангелії розповідається, що коли Ісус навчив апостолів, Він їх пустив, щоб вони проповідували по містах і селах. Так. І вони пішли, вони здійснювали проповідь, тобто вони вміли говорити, доносити знань. Вони зцілювали людей, вони зцілювали їх і на психічному, і на фізичному рівні. Апостоли. І Іуда був один з них. Він також володів цими знаннями і цими можливостями. І це означає, що якщо ти зцілюєш інших, ти сам повинен перебувати в гарному стані. Якщо ти виганяєш з людей якісь паразитичні програми, ти сам повинен бути в стані чистоти. Тобто Іуда був, ну, може там взагалі найкращим, або один з кращих серед іудеїв. І на нього були великі надії, на Іуду, що він врятує свій народ. Але що відбулося?
сталося так, що... Ну, такого Іуда... ніде немає рефрену десь в Святому Письмі. Це твоя аналітика до цього. Так, але ж воно з цього випливає. Угу. Ну, дивися, коли говориться, що було 12 апостолів, і вони здійснювали чудеса, вони здійснювали зцілення, і серед них був Іуда. Значить, Іуда володів цим всім. Він був нормальним, хорошим, хорошим молодим чоловіком. Логічно, так. Абсолютно. Угу. Але сталося так, що, знову ж таки, оце от, коли ми говоримо про боротьбу. Ісус сподівався, що Іуда допоможе іудеям звільнитися від цього темного егрегора, від егрегора диявола. Але сталося навпаки. От ми читаємо в Євангелії, але сатана ввійшов в Іуду. Він почав мислити зовсім по-іншому. Розумієш, що відбулося? Тобто тут виходить, що план, який планував Ісус, він не спрацював. Тому що в цій ситуації Іуда не устояв, не вийшло в нього всім. Ну, це... але чекай, але Ісус знав, Ісус же ж знав, він бачив, як воно все буде, там і сказано було, що так має бути, там три півні, ти зрадиш мене, тобто він все це бачив наперед. Знаєш, оце ти говориш в руслі цієї теорії змови, коли все наперед заплановано, а воно не так було. І я це можу довести, тому що я це побачив. Значить, оце, що Іуда видав Ісусу, видав Ісуса цьому Санедріону, вночі, ми знаємо цю всю ситуацію, то це ніби як відомо, що це от зрада Іуди Іскаріота. Але це не є найбільшою зрадою Ісуса Іскаріота. Тому що ситуація там була така, що Ісуса рано чи пізно все рівно схопили би. Тому що у Синедріона не було іншого виходу. Там була купа шпигунів, за ним стежили, куди вони ходять. Ну, постійно з ним ходили вони. Графік, так. Угу. Угу. Знали всі їхні маршрути. Іуда потрібен був для того, щоб ніби гарантовано це все зробити. Тобто він бачив, він мав підійти до Ісуса, його поцілувати. Вони б в темноті, це ж в темноті все робилося. Чітко б його ідентифікували. Якби не було Іуди, вони б не Ісуса самого забрали, а забрали б, напевно, цілий гурт, припустимо, ув'язнили, якби хотіли. Тут можна ще дискутувати. Тут можна дискутувати, тому що, ну, знову ж таки, бачиш, всі ходили з Ісусом, він, його знали в обличчя, і ходили і представники ті, які там доносили на нього, вони в будь-яку хвилину могли його викрасти. Вони могли його вбити, вони могли його труїти, що завгодно могли так, зробити. Що, а вони цього ж не робили. Та, роль Іуди не була критичною в цій ситуації. Могли б обійтися і без нього. Але Іуда допоміг. Та я не бачу тут особливої допомоги. Чому? Ну, чому він спеціально був допоміг? Коли це міг зробити в будь-яку хвилину хто-небудь інший? Ну, знаєш, одне діло, коли ми знаємо, що от приписано гурт такий, серед них є Ісус, а друге діло, коли людина, яка точно знає це все, підходить і конкретно вказує. Тобто це ніби як уточнення цієї цілі. Ну, тут можна дискутувати ще. Тут це, можна... Ця зрада Іуди, вона всім відома. Ну, це звичайно. І вважається, да. Що... Поцілунку не дай мені, як Юда. Да. Так, і на цьому все і закінчується. Але насправді Іуда зробив ще дві зради, які були набагато важливіші і набагато небезпечніші. Це також все випливає з Євангелія. Друга зрада випливає з того, що Ісус, він був Боголюдиною, він про це нікому не говорив, але якось зайшла розмова з апостолами, і він запитав, а от за кого мене мають люди? Ну, там розказали, що за якогось пророка, а ви за кого мене маєте? І тоді від імені фактично цього всього гурту перший висловився апостол Петро, він сказав, що ти Христос, Син Божий. Христос означає Боголюдина. Слово Син Божий також означає Боголюдина. Uh-huh. Тобто людина з усвідомленням своєї божественної природи. Uh-huh. І відповідно з можливостями, які дає ця свідомість. І Ісус їм сказав, там в Євангелії пишеться, і гостро їм сказав нікому про це не говорити. Чому Ісус про це так сказав? Тому що там далі говориться в Євангелії, і він почав їм розповідати про те, що він іде в Єрусалим, і там йому доведеться постраждати, і його вб'ють, і він на третій день воскресне, але потім ми з вами на... Але потім я вас випереджу в Галілеї. Угу. Чому? І це дозволяє зрозуміти, чому так важливо було про це нікому не говорити. Справа в тому, що якщо людина, то її можна вбити, ну там,
припустимо, там, списом людину вбив, чи якось там по-іншому, чи отруїв її, і от вона вмирає. А Бога-людина, вона має більше можливості самовідновлення. Взагалі, чим вищий рівень розвитку, тим більше можливостей самовідновлення. Так от Бога-людина має можливість відновитися зі стану смерті. Єдиний спосіб, яким чином можна вбити Бога-людину, це її розчленувати. Ну, розумієш, коли плоть розчленована, то яке там вже воскресіння? Вже воскресіння не відбудеться. Для воскресіння потрібно зберегти цілісність свого тіла. Так от, якби ворог знав, що Ісус є Бога-людиною, то він міг би піти на розчленування, на обезголовлення, наприклад. Ну, це ти придумав, такого ніде нема там. Навіть натяків на те, що могли там четвертувати його або що там. Про це, розумієш, довідку нам про ці речі ніхто тобі не дасть, але воно випливає з самої логіки. Тому що, значить, Ісус сказав нікому про це не говорити, але коли Ісуса ув'язнили, то первосвященник їхній Каяфа його запитує: «Скажи нам, чи ти Христос, Син Божий?» А звідки він дізнався, що Ісус є Христос і є Син Божий? Звідки Каяфа дізнався, що Ісус є Боголюдиною? Хто їм про це розказав? Зрозуміло, хто, що Іуда про це розказав. Це була дуже важлива інформація, і вона стривожила всіх. Ну, коли я читала цей епізод, то я навпаки розуміла тут, що від нього вимагали зізнання. Розумієш? Тобто зізнання. Вони навіть могли додумати це. Але щоб він це сказав. От ми зараз маємо, наприклад, тортури якісь, так? В любої людини сьогодні можна взяти зізнання. Ті, які треба. Ти там оце зробив? Ні, не зробив. Раз тортури пішли вже, потім людина сама каже: я здаюся, я все зробив. Тут Ісуса якби так само витягували на те, на самозізнання, що він сам зізнався, але він не зізнавався. Ну, тобто, ти сам сказав, він каже. Так, да? так, це так. Ти сказав. Це не я сказав, це ти сказав. Тобто, він ну, якби розумів, бачив ці процеси. Ці люди, от ми зараз зустрічаємо, є такі там різні екстрасенси, там, які багато бачать, різні люди є, так? Якісь мають дивовижні ці такі здатності, та, здібності. Вони так само багато бачать. Вони багато бачать, вони бачать наперед, вони все розуміють, вони тобі навіть там щось можуть розказати, хочеш там, якщо ти хочеш, да, ну, от. Але Ісус був, ну, такий вищий, да, за цих людей, яких ми зараз в нашому житті зустрічаємо, то він міг бачити, ну, коли йому прийшло усвідомлення, хто він же ж теж це усвідомлення прийняв. І це усвідомлення він ще в дитячому віці прийняв, так як ми зараз читаємо різну літературу, і ти про це говорив. От, ще в дитячому віці він вже це знав. Просто прояви його почалися вже тоді, коли він відчував силу перикладами залучати, образами залучати людей в новий цей світогляд, щоб вони йому довірилися і щоб він міг подовше мати можливість з людьми спілкуватися. Дивися. Але свій шлях він вже бачив давно, бо він мав здатність це бачити. Що цього допиту у Каяфи. Ми мислимо з точки зору, ну, з зарійської точки зору. Тобто, якщо хтось дізнається, що є Бога-людина, то вони стараються, ну, з нею поспілкуватися, щось навчитися, щось їй хороше зробити. Угу. Так? Так. Тому що це людина, яка піднялася вище. У них інше мислення. І от ми повинні це зрозуміти, що у них ситуація була така, що вони сприймали Ісуса як загрозу для себе. Та ясно, то було, то скрізь було видно. Фарисеї постійно на нього нарікали, тобто, дивися, що він такий самий. З'явилася Бога-людина, але її треба убити, тому що вона загрожує нашій системі, вона правильно може зруйнувати наш гадючник. А в нас що, так зараз не відбувається? У нас те саме відбувається. Ну, візьми там Російську Федерацію. Да. Ні одного немає опозиціонера, який міг би стати, наприклад, да. Чому? Тому що система нищить. Так, це все ті самі процеси, одно і то саме походження. Дивися, так от Каяфа так допитувався Ісуса, чи він є Сином Божим, для того, щоб знайти в ньому вразливості, щоб розумітися, зрозуміти, як з ним боротися. Не для того, щоб в нього отримати якісь знання, отримати від нього якусь святість, а для того, щоб його знищити кращим чином. Та їм треба було просто дізнання, щоб в них совість була чиста, щоб вони сказали: так, він там все, до побачення, знищити. Ну, яка совість чиста, якщо знищення, йдеться про знищення Бога-людини. Ну, ми ж говоримо про те, що він їм заважав, правильно? Сама присутність Бога-людини була там непотрібна в той момент. А зараз потрібна присутність Бога-людини?
Ну, уяви собі, що зараз з'являється людина, яка от робить якісь такі речі, правильно говорить, направляє людей, маси його. Для більшості людей потрібно. А для паразитів це загроза, це не потрібно. То я ж за що кажу. Тому воно все те саме. Все так дивися, друга зрада Іуди полягала в тому, і це було створено певну проблему, що він видав таємницю, що Ісус є Боголюдина. Вони не повинні, ворог не повинен був це знати. Тому що якщо він знає, що це Боголюдина, він розуміє, що її треба убити по-іншому. Тоді в мене зворотнє питання до тебе. Ну коли він робив чудеса? Ну от, хіба може звичайна людина робити чудо? Зцілювати мертвого і так далі. Да? Багато тих чудес, які Ісус Христос зумів зробити до того. Тож видно було, що він незвичайна людина. Не треба було це не можна було сховати ніяк. Оце люди просто не могли б це повірити, що це можливо. Вони були ошарашені цим. Розумієш, вони тобі толпами на ним ходили. Там є якась певна градація все-таки, що людина може володіти певними здібностями, певними можливостями, може зцілювати інших людей, навіть і не будучи боголюдиною. Ну, ми знаємо, що є люди, які мають ці здібності, там, силою дотику лікувати інших. Вони не є боголюдьми, але в них є такі певні навики. А тут йшлося про дещо вище. Ну, він і вчення давав. Да? Є люди, які можуть дійсно там прийти, помолитися, зцілять. Ну, я сама є там очевидець такої події в своєму житті. Скажімо так. Я є такі, свідок так. такого. Да. Але Ісус ходив, він навчав людей, він піднімав їм іншу свідомість, він піднімав якість і цінність людського життя як такого. Да? Тобто, це зовсім інше, це не тільки це, він був вчитель в першу чергу. І його сприймали як вчителя, який ще робив що? Чудеса. Ну. Дивися, є певна градація. А вчитель якраз був дуже небезпечний для тої системи влади, яка тоді існувала. Бо там вчителя не могло в апріорі бути. Я думаю так, що є певна градація от людського розвитку. І самі ці фарисеї, ці всі первосвященники, вони не знали, хто перед ним. Вони бачили, що він робить якісь певні чудеса. Вони отримали інформацію, наприклад, про воскресіння Лазаря. Це їх також вразило. Ну, це просто... Коли вони про це дізналися, вони вже остаточно там вирішили, що Ісуса треба вбити. Вони і Лазаря хотіли вбити, щоб взагалі слідів не лишилося. Так? Але вони, видно, ще їм не вистачало інформації для розуміння, хто ж це такий, що він таке робить. І Іуда їм розказав про це, що це робить Боголюдина, найвищий рівень якийсь є. І відповідно вони знали, напевно, в них була інформація, як себе вести з Боголюдиною, щоб її убити. І в цьому була зрада Іуди, тому що він показав ніби як цю вразливість своєрідну. Він так, це була його зрада, але я не вважаю, що вона якась особливо виключена, там, що відкрита якась була таємниця, яка була дуже прихована. Вже ходили легенди про Ісуса, люди за ним ходили, він робив чудеса, його боялася влада тодішня, да? Тобто Оксана, він це... порушував їхнє спокійне життя. Ти дивишся з точки зору теперішньої ситуації, та тоді, як? Тоді інтернету я не було. Я дивлюся на Біблію, на Святе Письмо, і я бачу все, що сьогодні відбувається, я тобі скажу. Оксана, інтернету один не було тоді, одного. Люди не знали, що відбувається в іншій країні. Хтось там говорить про кого, що щось відбулося, чи це справді відбулося, чи це не справді відбулося. А тут вони отримали інформацію з першого джерела, від свого. Іуда їм це все розказав, показав на пальцях. Та вони ходили за ним, Ігор. Вони ходили за ним, коли він ці робив всі діла. Вони ж, ти ж пам'ятаєш, вони робили доноси. Там поки Ісуса Христа вже потім Іуда на нього вказав чисто формально, щоб було точно, що це, скажімо, його здала конкретно людина, його. Причому як підло все зроблено, що найближчий з його оточення його продав, його знищив, його зрадив. Те все сьогодні відбувається. Подивися на нашу політичну систему, українську. Найближчі прибічники тебе нищать. Ті, які були з тобою, там йшли, вони сьогодні є першими, які в тебе камінь кидають. Дивися, нічого не змінилося. Почекай, коли збирається інформація про, наприклад, про якийсь ворожий об'єкт, чи якусь там ворожу операцію, чи ворожу організацію, то можна 90% отримати зараз з відкритих джерел. Але найбільшу цінність має інсайдерська інформація зсередини. Так от, Іуда і був цим інсайдером. Він розказав таємні речі, про які нікому не говорилося. Які обговорилися тільки в апостольському колі. Добре, ну і сказав, і що? Ну і що? А до того вже багато чого було відомо, бачено. Ну так, і... щось там було відомо, десь вони здогадувалися, але внутрішня інформація, вона набагато цінніша.
Тому що Ісус апостолам розповідав те, що Він нікому більше не розказував. Ну, розумієш, коли апостоли самі питали, а чому ти нам розказуєш про ці речі, а іншим говориш в притчах? Він каже, тому що у вас є розуміння таємниць Царства Божого, а вони цього всього не розуміють. От я вам розказую одне, а їм розказую якісь простіші речі у вигляді притч і таке інше. Тобто, не слухай, треба... В нас, а тепер дивися, в нас те саме. Нам влада розказує те, що їй треба сьогодні. От те, що їй треба сьогодні, вони розказують. Ну, і тому... Вони самі собі збираються, вирішують, так? Приймають рішення. А потім через засоби масової інформації вони розказують те, що їм треба нам розказати, а не те, про що вони десь там домовляються. Але дивися, коли з'являється інсайдерська інформація, ну, типу, хтось там записав якісь там плівки, так? Ну. То воно якраз і спричинює це вибух. Внутрішня ця інформація, вона завжди важливіша. Я не заперечую це. Я ну не так заперечую. От, Іуда і був носієм цієї інформації. Я не заперечую. Він розказав цього. Дещо таке, чого взагалі ніхто не знав, крім апостолів. У мене більше таке відчуття, от, що його навпаки показали, що найрідніший, найближчий, він його улюблений був, його продав. Що йому, яка йому ціна, якщо найближчий, найрідніший його продав? Тут теж на людей вплив, це вплив на людей, вчинок найближчої людини, яка зрадила, це і вплив на людей, да? Що ми, влада, ми ж ми все. Дивися, там врятувало ситуацію те, що подібні речі, ну не то, що передбачалися, Ісус не передбачав зраду Іуди. Це видно по тому, як коли вони зібралися на святкування Нового року в Єрусалимі 22 березня 31 року. І там розповідається, що і раптом Ісус стривожився духом і сказав, один з вас мене зрадить. Тобто він зрозумів, от йому все відкрилося. Саме тоді. Бо інакше б він не стривожився. Ну розумієш, якщо план вже якийсь є, придумано з Іудом, домовилися ні, про звичайно, все, що, в нього що він там зрадить і все. Відкривався. А тут Ісуса склалося це все. Він подивився на реакції Іуди, як він себе, як він себе поводить. І це можна прочитати, ну принаймні зібрати ось кілька, кілька фактів, зібрати докупи. Іуда вже, він вже внутрішньо зрадив, він же по-іншому реагував. Ну це навіть якщо дивитися на міміку людини, вже можна бачити, що вона там можна, щось задумала. Можна, можна, так, звичайно. Так от, плану ніякого не було. Іуда мав виконати функцію апостола Іудею, але його перевербували, так би мовити, в останній момент. І тому це була поразка з точки зору Ісуса. Інша справа, що певною мірою перестрахувалися. Перестрахувалися як? Що біля місця розп'яття, тому що найвразливіше Ісус був тоді, коли він був мертвий вже. І коли його тіло було бездиханне, так? І його, до нього могли б підійти, його могли б просто хто-небудь там з них відрубати голову, і ніякого розп'яття вже й не було б. Так? Але задумано все було так. Я зараз воскресіння ніякого не було б, так. І тому зроблено було так, щоб швидко все зробити і сховати Ісуса в якомусь надійному місці. І тому от за 50, чи там за скільки, за 50 метрів від цього місця розп'яття була побудована оця гробниця в саду. Тобто це не було на цвинтарі. Якось там, знаєш, як говориться, що як рояль з кущів. Раптом випадково там виявилося, що якийсь Йосип Аримантейський випадково побудував там своє ніби як місце для вічного спочинку. 50 метрів від того місця, де катує. Та ніхто не побудує своє сховище, ну, свою усипальницю біля місця, де страчують людей. Ну, ми не знаємо, як воно насправді. Та не буває так, Оксана. Завжди для цвинтарів знаходять місця спокійні, щоб людина дійсно упокоїлася. І щоб ті, які потім приходять до цього всього, щоб вони також перебували спокою. Біля страти ніколи не будуються. І там інших гробниць не було. Там була ця одна єдина гробниця, вона була в саду, який був біля цього місця страти, біля цієї Голготи. І тому Ісуса там і сховали. Тобто вона була зроблена так, вона була зроблена дуже надійно. Там вже розповідається, що в деяких коментарях там є старих, що і 40 чоловік не могли її зрушити з місця. Тобто там воно було настільки наглухо заблоковано, що іззовні туди потрапити не можна було. І я там підозрюю, що там ну, ще... Ну і там чергували. Я думаю, що там ще й чергували, так що там ще вели за цим всім таємне чергували спостереження. Чергували точно, так. Так. Угу. Тобто перестрахувалися. І Ісуса, тіло його було збережено в цілісності. І це дозволило йому воскреснути. Оце була друга зрада Іуди.
Але була ще третя зрада Юди, якої навіть в Євангелії немає. Ця третя зрада, ми її знаходимо, вже коли починаємо аналізувати це все Євангеліє. Дивися, як було придумано, що одне діло, звичайно, що Ісус навчає людей, інформація поширюється, учні навчають учнів, ті навчають ще своїх учнів, але при цьому є можливість дещо забути. Тому дуже важливо мати тексти, щоб це було зафіксовано. Зафіксована інформація про те, що відбулося. Ото ж називається добра новина. Так от, для того, щоб ця добра новина подіяла, по-перше, їй треба було зробити так, щоб вона збереглася, щоб вона не була сфальшована. А то, що вона буде сфальшована, вже знали. Ісус розповів притчу про пшеницю в кукіль. Ми колись про це навіть говорили. Так. І вона повинна викликати довіру до себе. От дивися, от коли ти хочеш дізнатися про те, що відбулася якась подія чи ні, або мати якесь своє враження, тобі скільки треба джерел для того, щоб більш-менш там припустити, що воно так десь і є? Ну, кілька, принаймні, так. Ну, принаймні, два джерела, так? Обов'язково. Три джерела, ще краще. Так. А тут що вони зробили? Вони зробили чотири джерела, які були начебто незалежні. Спеціально було зроблено так, що троє людей спостерігали за цим всім, записували, вели свої записи. Апостол Іван керував цією групою, і він потім написав четверте Євангеліє. І причому він редагував всі чотири Євангелія. Так. 100% він зробив так, він розподілив інформацію між тими чим і чотирма Євангеліями. І це абсолютно точно можна довести. Наприклад, повідомлення про Нагірну проповідь. Нагірна проповідь – це взагалі основа морального вчення Ісуса Христа. І християнства. Так. І де вона зафіксована? Вона записана тільки в Євангелії від Матвія. Так. Більше ніде її немає. Що інші євангелісти про це не знали? Чому тільки у Матвія це є? Інша інформація про те, що Пилат відіслав Ісуса, коли він здійснював свій суд, він відіслав його спочатку до Герода Антипи. Угу. Про це розповідає тільки євангеліст Лука. А інші що, про це не знали? Тобто спеціально було зроблено так, щоб всі джерела виглядали як незалежні. Кожний ніс якусь свою інформацію. Кожне джерело було написано в своєму стилі. І вони ще й поширювалися з різних географічних точок. Одне було написано в одному місці, друге в другому, третє в четвертому. І вони так разом і циркулювали. І цьому це сфальсифікувати було надзвичайно тяжко. Тому що припустимо, що ти отримав якесь Євангеліє. Прекрасно. Взяв там, подописував за цим принципом, що накидав туди куколю. І кажеш, от воно, оце справжнє Євангеліє. А то, що первинне було, це ніби як якесь неповноцінне. Написав це все. А тут з'являється інше Євангеліє, яке показує, що, слухайте, це все, цей весь кукіль, це все брехня, а от воно підтверджує первинне джерело. Припустимо, що ворог здогадався, що друге Євангеліє також є. Він його знайшов і його також сфальсифікував. Так само узгоджено, тому що більш-менш фальсифікат повинен бути також узгоджений між собою, для того, щоб люди повірили. А тут що відбулося? Тут відбулося, що ми бачимо, що вставки були однотипні, зроблені в усі чотири Євангелії. Це означає, що хтось знав, що вони є, ці чотири Євангелії. І був цей головний редактор, який вставив туди, туди і туди, і туди. І причому видно, що це робилися вставки, тому що Євангелії були зроблені так, що вони доповнюють одне одного. Тобто, якщо одне витікало з іншого. Так, по-перше, там логічної суперечності немає, а по-друге, якщо є якась інформація, то вона завжди відрізняється від всього іншого. Воно несе якусь новизну. А коли ми дивимося на ці вставки, вони однотипні. Просто взяв і вставив одне, друге, третє і четверте в одне Євангеліє, що не властиво для самого Євангелія. Тобто там ніякої нової інформації не було, просто взяли і засунули, не творчо, туди, туди, туди і туди. Про що це говорить? Це говорить про те, що Іуда розказав Синедріону, що будуть чотири Євангелія, вони будуть робитися так, як незалежні джерела. І для того, щоб це все сфальсифікувати, треба їх спочатку зібрати всі докупи і зробити узгоджені вставки в одне, друге, третє і четверте. Це в Євангелії про це не говориться, але ми це бачимо вже по факту, коли ти аналізуєш самі ці вставки. Твої гіпотези, вони мають право бути. Це випливає з текстологічного аналізу цього всього діла. І це, можна сказати, що це ніби як слабкий доказ,
знаєш, ну, гіпотези все-таки. Але коли їх з'являється багато, то ці сукупні слабких доказів перетворюються на сильний доказ. І людина, яка більш-менш логічно мислить, вона скаже, так, ну це ж видно, що да, було сфальсифіковано, і було сфальсифіковано з одного, одним джерелом. Тобто був хтось один, головний редактор, головний фальсифікатор, який це все зробив. Угу. І хто він? Це, скоріше всього, Філон Іудей, або Філон Олександрійський. Це філософ, який жив в той же час, що і Ісус Христос. І його вважають батьком іудохристиянства, ну, батьком християнства в цілому, тому що він заклав основу цього всього діла. Він був старшим братом голови іудейської громади Олександрії. Він володів певними ресурсами. Йому дуже не подобався Пилат, до речі. Він там Пилата критикував, він навіть була в нього, він очолив делегацію, яка пішла в Рим для того, щоб скаржитися на Пилат, для того, щоб його змістили звідти. І ми можемо судити, що це Філон, скоріше всього, був, тому що вставки відповідають, вставки в Євангелії від Івана, де там з ним конкретно працював саме цей Філон, що вони відповідають світогляду Філона і його вченню. І тому, якщо подивитися біблійну критику, от є багато дослідників, які аналізували Євангелію, вони так і говорять, що це зробив письменник, скоріше всього, який дотримувався поглядів цієї Олександрійської школи, їх ще й називають філонізмами. Слухай, ну цікаво, є таке, так, ну що ти філониш? Ну, от нас в народі кажуть, от звідки люди могли таке от знати, бо це ж давно вже йде, якесь таке порівняння, так, так щоб можна так уявити собі образно, що робить та чи інша людина. Знаєш, це, як кажуть, є таке прислів'я, що Бог шельму мітить. Ні, ну так, це народна мудрість, є, народна так, мораль. Так, що щось там є таке. Щось там є, ну. Але дивися, оце ми говоримо про Іуду Іскаріоту. Іуду Іскаріоту, і ми бачимо, що це все відбувається в ситуації боротьби. Планувалося одне, получилося інше. Але скільки була правильно розроблена стратегія з різними запобіжниками, тобто передбачали, а що відбудеться, а якщо хтось зрадить, а якщо вони здогадаються самі, навіть без Іуди. От вони здогадаються, що таке може бути. А давайте перестрахуємося, давайте зробимо тілосховище, де можна буде надійно сховати. А давайте ми ще й будемо спостерігати за цим всім, щоб в разі чого підняти тривогу, коли вони там почнуть розкривати цю гробницю, так? Щоб захистити Ісуса. Тобто це все було продумано. І перемогла стратегія, яку розробив Ісус. Вона врешті-решт перемогла. Але вона не виконана 100%, тому що щодо Іуди були інші наміри, і щодо Євангелія були інші наміри. Розумієш, коли робили ще от я... Знаєш, я... Да, зараз я... Зараз, щоб закінчую, щоб не забути. Коли я говорю, що Ісус зрадив от цю схему Євангелії, це означає, що він мав інформацію про це все. Йому з ним спілкувалися як зі своїм. Ніхто не сподівався, що він буде зрадником. Він видав цю всю схему. Схему захисту, інформаційного захисту доброї новини. І це додаткове підтвердження того, що це все боротьба, це все велика гра. І хтось ні, Ісус в ній переміг. А хто його знає, як там могло бути? Могло бути по-різному. Ну так, в тому всьому, що ти говориш, плані дій, так? Ну якби ми не бачимо Бога, так? Тому що Бог робить чудеса. Я на своєму власному прикладі знаю. Я можу йти, в мене буде якесь питання стояти переді мною. І мені це питання потрібно вирішити. Я не розумію, де мені взяти рішення і де мені взяти людей, які мені можуть це рішення привести до конкретного результату. Я переходжу через дорогу, я зустрічаю ту людину, яка мені зі мною вітається, і та людина мені при розмові пропонує там певний там набір якоїсь підтримки. І це якраз те, що мені потрібно. Я переконана, що я не одна така, що цілий час ми бачимо присутність Бога в тих людей, які шукають Його, які знають, що вони на конкретному зв'язку, які вміють читати знаки. А коли Ісус був Сином Божим, провідником, був Божої сили, Божої любові, скажімо так, через своє вчення, то так само і Бог йому робив певні, там на перехрестках його шляхів, певні свої, скажімо, точковані речі, які направляли його по-любому результату, де не той самий.
Ну так, Ісус навчав, от ти говориш про чудеса, Він навчав своїх апостолів, як робити чудеса. От коли ходити по воді, так, це чудо для нас, так? Керувати блискавкою – це також чудо. Десь якісь інші речі ще робити, зцілювати людей, воскрешати померлих. Там же говориться, що апостоли і померлих воскрешали. Тобто вони вміли це все робити? Ну так, чекай, вони, це ж не вміння конкретних людей. Це вони мали, підключені були до певної сили енергетичної, там, ну, можна по-різному її називати, яка давала їм можливість це робити. Бо вони були звичайними людьми, але наділені конкретною силою. У них були знання і вони пройшли тренінг. Вони знали, як це все робити. Ну так, ну чекай, ну це не можна навчити. Це не можна звичайну людину взяти з вулиці і її просто навчити. Тому що ця людина має пройти певну трансформацію, підключення до певної сили, яка ці речі здатна робити. Ну, саме так. Ну, тому Ісус відібрав тих людей, які мали ці здібності. Які мали можливість відкритися. Ну, ми зараз кажемо, відкрий своє серце, щоб Ісус зайшов в твоє серце. Дай, тоді ти почнеш діяти в плані Господньому, який для тебе є. Але дивися, от історія Іуди, вона дуже така драматична. Історія зради, про це не дуже приємно говорити, про це згадувати, тому що тут багато негативу. Хоча воно закінчилося все добре, але тим не менше, це, ну, про це іноді важко говорити. Але в тобто, Євангелії, добра новина – це історія серед іншого. Воно має в собі оповідання, оцю лінію великої зради. Але там ще є історія великого кохання. І я тобі зараз розкажу, воно важливіше, ніж історія великої зради.